Доброго мирного дня вам. Так давно не було нової, так давно. А була колись вона, ця подія, дуже-дуже така цікава. Було важко її закривати, але давали дуже хороші нагороди. Це було років 3, мабуть, тому назад. Важка, але вартувало того. А зараз минулий раз намагався в ній щось отримати, але бачив, повне ге дають в цій події. Свальбард. Як вчора нереально було грати поєдинки. Хто б сумнівався, оберуть самі непрокачані приманки. Самі непрокачані приманки. Яке у мене там дерево? Прокачане, а я жетонів накупив. Буває. Доброго дня. І в мене така підозра, що подія що за 3 риби в розборках? Що тут таке? Не, зрозумів. Завтра буде спеціальна кланова. 600. Підозрюю, ці тугрики будуть нереально тяжко даватися і буде нереально тяжко щось там взяти за них. Де наша вчорашня минула? Не натискається чомусь. Можливо, в когось буде з вас. І квест ще є. У мене другий день підряд риба дня є. На 3-й рівень легендарної вчора подію не можна було закрити. Новий бос. Новий бос. А що це вони так зачастили? Підозрюю, в цій події потрібно обирати ту приманку, яка більше прокачана. В мене це щука.
Десь в цьому квесті щуку потрібно шукати. Тут горбиль, тут білий налим. Щука повинна бути тут. Не видно. Або може все бути перепутане. Но їм вірити не можна. Де воно там те? Йосеміті. Так, новий бос є. Новий бос. Міфічна. У мене закінчилися вже. Нема за що ловити. Автомат обертати. Вирішив обертати автомат, коли буде тільки легендарна. Не додумався до цього раніше. Обертав кожного дня на всіх приманках. А логічно було б обертати на легендарні тільки. Знову півгодини буду боса чекати. Дуже часто тих босів почали ставити. Цікава така стратегія, замість дати безкоштовний код нам, вони ставлюють босів. Хочете безкоштовно? А от тягайте. Ще більше будьте в грі, ще більше займайтеся усілякою єрундою. Замість прикольних подій виконуйте всяку єрунду і непотріб. І вливайте гроші. Не знаю, як у вас, а в мене таке відчуття, цих босів накрутили. Якщо раніше якось їх можна було, спасибі велике. Відразу, відносно швидко спіймати, то зараз накрутили і босів.
Хто на чому босів ловить? В когось є стратегія? Або стратегія одна — махати собі та і все. А з якого дива сила в мене зменшилась на пустому місці і без усіляких причин? Просто так мінуснули 13 тисяч сили. Власники що хочуть, те і роблять. Просто так взяли і відняли 13 тисяч сили. Не хочу. Відео потрібно буде назвати «Бос не вводити в оману». Так як по суті відео один бос займає. І той не факт зловиться. Такі якісь непевні назви. Бен-бен. І гравців немає таких. В цілому хороша практика була називати босів нікнеймами гравців. Гадаю, ті гравці, які злили не 1 мільярд в цю гру, вони того заслужили, щоб їхнє ім'я увіковічили в цій гедоті. Все-таки злити 1 мільярд тугриків в любій валюті — це подвиг. Чому це не робиться, якось так дивно. Як варіант, ці гравці можуть колись сказати в бік гри щось не дуже хороше, а власники гри потім скажуть: а ми їх перейменували в босів, а вони проти нас таке зробили. Але й боса перейменувати можна. Як медальки. Колись медальки по одному називалися, потім час пройшов, перейменували медальки. Як мені спокою не дається медалька, де вона там у мене? Ця медалька колись здавалася, назва була найкращому рятівнику душ у всьому всесвіті. А зараз якесь прокляття. І та медалька нам давалась за перше місце в чемпіонаті. Кланова риба? Стара? Так кланова ж вона ж спеціальна ж завжди. Як це кланово може бути легендарно? А, кланова, звичайно, в мене щось проглючило легендарно. Ну, стара краще, ніж нова. Але під стару можуть вигадати таке щось,
І вигадають, скоріше за все, таке щось. «15 хвилин боса». Боса відсутній. У мене такі виклики закінчаться. А там вже монстри он тягають. 409 рівень. Золоті медальки перші. Перші золоті медальки. От такі виклики. Цей також монстри з монстрів. Завжди з ним у викликах. Фала завжди. Хтось присутній. Завжди у викликах. 114. А які там взагалі в нас рекорди по цьому? Ну, 114 це не 117, але все одно. Ліцензії немає на рідкісну. І міф без ліцензії. Тяжко щось сказати. Спробувати з сонаром. Як хтось колись казав, з сонаром бос якось швидше тягається. Мені здається, без різниці. Сонар, не сонар. Воно то швидше. Не потрібно чекати. Але сам факт. Бос не йде швидше від цього. На моєму аккаунті 100% налаштування змінили. Минулий раз цей бос, хто зна як, хто зна коли, майже півгодини його шукав.
До одного місця на якій приманки. До одного місця сонар, не сонар. А на сонар було б цікаво побачити, як бос виглядає. На сонарі. Вже аж бісити починає. Якась херня, із-за якоїсь херні оце повинна людина сидіти і оце робити таку. А бос на сонарі нічого не показав. Мабуть, потрібно починати матюкатися. Не дарма кажуть, це такі священні слова такі. Матюкнувся і результат. Женя, це твої смайлики. Це твої крабики різні. Хай піпли. Нехай нарешті в цій недоцивілізації наступить мир. Нехай здохнуть всі тварини, які створюють війни і знищення народів. Що тут робити взагалі? Великий турнір вставили. А на кой він взагалі потрібен, той великий турнір? Не хочу грати цю подію. Взагалі не хочу грати. Ще й ви написали. Повна Г ця подія. Ну в чому прикол? Віддати 200 тугриків і отримати такий поганий. Величезний, чемпіонський. Суперзаряди можна на нову локацію, як варіант. У нас сьогодні було оновлення в грі. Запустили нам нову локацію. Нову локацію. А виклики у нас є взагалі там завдання? Не бачу викликів. І в цієї немає ні вудки рідної, ні ліцензії.
Минулий раз ці тугрики використовував на квест. Згадалося. І прийшов до висновку, краще ці тугрики обміняти в магазині на щось. Бо виходить так, в квесті використовуєш і не пам'ятаю, які там нагороди. Вартує воно того, не вартує. Щось здається, воно того не вартує. Незрозуміло. Для чого виклики, якщо викликів немає в події? Білий налим. Пішли тугрики. Гоблінська монета за рівні. За рівні. 7 рівень. Епічно. Так мало. Та що таке, я не йшов сюди. Постійно натискається. 4, 5, 6. Рівні невеликі поставили. Але в той же час у нас ці приманки не прокачані. Вчора в мене була підозра, у всіх гравців були різні локації. Вчора поєдинки так тяжко гралися. Підтвердження не маю, напишіть хтось, вчора у вас були інші локації, або у всіх одна локація була, як і в мене. Поєдинки нереально було грати. Стара локація, але коли трапляється стара локація, взагалі нереально грати. У всіх максимально прокачані приманки. Максимально. Ті поєдинки. В мене трофеї опустилися. Тримаю 2500, а опустилися нижче 2300. Стовідсотково якось штучний інтелект ці поєдинки робить. Якось суперників в поєдинках зводить. Більш за все схиляюся зводить по прокачці локації. В кого прокачана локація і зводить так. А для чого вигравати виклик? Нема ж викликів у нас. Немає ж доцільності в викликах тягатися. Можливо, десь завдання не бачу, але ж немає викликів. Немає доцільності і обганяти один одного. Є виклики. Є виклики. Ну і нехай. На 3-му рівні все одно міфічно. Було трохи нереально. Які там наступні? Епічне,
і той ж самий налим. Боса зловив і добре на тому. Які справи в нас в кланові? Помітив таку закономірність, там де старі приманки трапляються, ми граємо на відмінно. А тільки трапляється нова приманка, там де потрібно донатити, то нас з новою донатною приманкою взувають по повній. По повній. 58. Знову золоті медальки. Чотириста четвертий рівень.